Коли ти від костарики цієї мертвої, реально мертвої костарики, пропускаєш два м'ячі, то це діагноз. То Бог шельму міти. Я в це не вірю, знаючи Луїс Енрікін. Динамо спростовує чутки на даний момент про е, відставку Ческучу. Всі проблеми через мальчика Шевченка. Павелка і Записоцький мають право внести заставу за Павелка і Записоцького? Це дуже кацапська тема. Цар хороший, боярі погані. Я не придатний до військової підготовки. Я просто їду грати за Арсенал. Підпиздесь і підпиздесь колізія. Друзі, привіт. Незважаючи на те, що в Україні ще не стартувало офіційне міжсезоння, тому що Чорноморі старух намагаються ліпити снігову бабу разом 7 грудня, десь на західній. Ми вже працюємо в новому режимі, в режимі ваших запитань та наших відповідей. І дякуємо вам за те, що наш перший спецвипуск в цьому сезоні десь тут він має зараз з'явитися. Вже подивилися 40 тисяч людей. Ну це насправді звитяга, тому що ми всі зараз живемо в двох розкладах: це розклад Укренерго, по перше, якого і... не існує насправді, та... і розклад чемпіонату світу, який Десь yeah. паралі в паралельній реальності в кожного свій тут е, інтерстелер. Е, до речі, я вам дуже раджу не проматувати по тем-кодах е, тему чемпіонату світу, тому що з нами сьогодні доктор Роберто Моралес Це фахівець. Він поставить діагноз е, будь-кому з приводу цієї теми, навіть мені. І в мене до тебе є перше запитання. Ти знаєш, я ніколи не був е, таким шанувальником конспірології. Я ніколи не вірив, що Гітлер закінчив життя в Аргентині. Що ПСЖ насправді зливала той самий легендарний матч Барселонії один що Брайан Мей з групи Квін був офіційним офіційним масонським контролером Фредді Меркері ввів йому штучно кров, яка була зараджена віч. Я е, в це не вірю, але я готовий повірити в усе це, якщо ти зараз мені скажеш, тут дивлячись вічі вічі, очі в очі, що Іспанія зливала матч Японії. Не вірю. Я в це не вірю, знаючи Луїс Анріки. Не персонально, але знаючи всі його підходи. Ти дивився його стріми. Так, деякі його стріми дивився. До речі, це дуже цікаво. Я просто хотів уявити, щоб українські тренери вели такі відеоблоги, але найголовніше, щоб вони вели так весело, як це робить Луїс Анрікі. Не вірю. І цей матч довів, що Сімон воротар збірної Іспанії, не настільки дійсно крутий, саме як воротар. Він потрібен як польовий гравець Луїс Анріки. Тому така довіра. Ця твоя теза, вона така досить суперечлива, тому що ну коли Вратар запускає такий м'яч, і е, в контексті всієї конспірології це навіть якось поєднується. Треба подивитися, на якій машині їздить Сімон, і можливо, ми знайдемо там японський слід. <кхем> Перебрав... Многовастенько. яка висока кваліфікація не була у доктора Моралоса. Ми вирішили все ж таки дізнатися думки інших експертів. В нас сьогодні їх декілька. Це маленький сюрприз від нас. Ось що вони думають про матч іспанія Японія. Чи вірю я в те, що Іспанія викинула німців, програю програвши Японію? Ні, не вірю. Я вірю в те, що японці. С дубы, честно, перемогу. Ну, Бразилия, там Аргентина. Ну а тут чем лучше они сейчас, если, если пройдут Марокко, они выходят на Португалию, а потом в том четвертьфинале, наверное, будет Франция, Англия. Ну, я бы не сказал, что эта сетка лучше, чем та. Мне кажется, это бред. И просто, просто испанцы играют как слишком хотят надежно, до довести, но когда в обороне. Стоит 9 человек две линии, то это не так легко сделать. То есть надо прибегать более там, таким ломовым способом доставлять мяч в штрафную, насыщать штрафную. Испанцы это особо не хотят делать. Испания просто э, играла. Э, Можна сказати, паскудно. Я взагалі не вірю в здачу матчів на чемпіонаті світу. Я не розумію навіщо це потрібно. Іспанія висіла по суті на волосинці. Давайте все таки будемо думати, що навіть попри продажність ФІФА і два продажних чемпіоната в 18 22 році, попри ганебне проведення Чемпіонату світу в Росії країні агресорі, все таки конкретний матч, за який йде запитання щодо продажності Іспанії і Японія. Він був чесним і японці молодці. Отже, наші експерти сьогодні будуть відповідати на питання окремої анкети, і я сподіваюся, що вам це буде цікаво. Не пропустіть обов'язково, тому що оригінальні думки не тільки від нас двох, тому що ми трошки вас могли вже і дістати. Вони абсолютно потрібні. Крім того, сьогодні розкажемо вам про першого новичка Шахтаря. Дамо інсайди з табору Київського Динамо, пристрасті Павелка Шевченко і повернення легендарної рубрики «Бюро знахідок». Михайло, скільки матчів ти зміг подивитися чемпіонату світу? Бо я знаю, що ти у тебе такі сумнівні забавки. Ти дивишся УПЛ, ще чи, чи вистачає сил. Я хтивий збочений, це правда. <гум> Почали запрошувати на певні канали. вчора я прямо Олексій Міхіліченка сидів перед ну може не чотирма, але двома трьома моніторами. все дивився. Що і... не бачив? Е... Чому <гум> як чотири можна нормально, дивитися. А ти про це. Косив в різні боки. Е, ти знаєш я вивід для себе таку метафору, що чемпіонат світу це як маленька така модель нашого життя. Я поясню чому? Тому що спочатку все дуже цікаво. Знаєш, як в дитинстві, коли ти там знайшов на подвір'ї, не знаєш, що пляшечку від Пепсі, яка вона цікава, Ну, приблизно, як матч катра Еквадор. Потім якесь таке дитяче розчарування. Ти дізнаєшся, що Санта-Клаус та батько це один і той же чоловік. Е, це як коли Месі не може обіграти Судівську Аравію. Потім якесь перше кохання. До речі, я своє ще не знайшов. На цьому чемпіонаті, потім скажеш мені, чи ти знайшов його. А потім все як звичка, таке звичайнісіньке, все таке. Ну знаєш, починаєш втомлюватись від усього цього. А наприкінці? Коли вже фінал, ти думаєш, як швидко все це промайнулося. тільки вчора ти був маленький хлопчик, а вже треба телефонувати і дізнаватися, хто там останню сповідь для тебе проведе. Круговорот говна в природі создає ілюзію. Зараз у нас з тобою на цьому чемпіонаті як це криза середнього віку, коли всі події дуже важливі, але не всі я якось приносять задоволення. Ну, десь таке є, особливо, якщо ти ночуєш на роботі, то ти починаєш сприймати це все трошки не так яскраво, як сприймають глядачі. Але е, давайте перейдемо до запитання якраз наших глядачів про чемпіонат світу. Любов Мокрик питає: чи змінилися у вас погляди на фаворитів цього чемпіонату після групового турніру? І що з німцями не так? Е, на фаворитів не змінилося. Мої фаворити залишилися: це Франція, Бразилія і Іспанія. Вищий цинізм, якщо Луюсен Ріки дійсно в перерві, розуміючи, що все складається так, що він може зіграти в цю гру. Прям реально ну то, я просто не вірю. Я знаю, як це робиться, робиться в клубах, коли може знати там три людини з команди, що матч зливається. Воротар, там один центральний захисник і ще якийсь впливовий гравець там всередині поля. Але в збірні такого не може бути. Це, це, це людина має увійти в роздягальню і сказати: хлопці, дивіться. Ми все прорахували зараз. Така ситуація. Ви хочете грати з Хорвацією в одній вісі? Восьмі? Ви хочете грати з Бразилією в чвертьфіналі? Е, ви хочете, щоб Німеччина вийшла разом із вами десь там? Ні, ні, ні. В нас три ні. Давайте робити так, як я скажу. Ну я можу на хвилину собі вийти, але збірна Іспанії з 54 по 93 хвилину награє на XG 027. Я хочу показати показники збірної Німеччини на цьому чемпіонаті. Це неймовірні цифри, які кажуть про те, що Німеччина була ледь не найкращою командою за грою, і вона не проходить далі. Я скажу, чесно кажучи, що для мене філософія Іспанії та Німеччини вона ну, дуже, вона дуже схожа. Це якби апологети такого проактивного футболу з володінням, але це дві дуже різні команди, тому що Німеччина ризикує, Німеччина б'є по воротах, Німеччина не забуває про те, що є ще на полі там якийсь супер. А Скільки вона матчів зіграла якісно? Я тобі скажу зараз, що якщо перший рахувати... тайм першого поєдинку з Японією, а більш-менш другий тайм з Іспанією. І ну з Коста-Рикою взагалі, коли ти від Коста-Рики, цієї мертвої, реально мертвої Коста-Рики, пропускаєш два м'ячі, то це діагноз. Тому той сенс, що флік не грає в цю гру, щоб не пропускати володіючи м'ячем, як це роблять Бразилія і Іспанія. Фліку уважно забувати. Він 30 ударів в поворотах воротах викидує за матч, ти розумієш? навіть якщо ти зараз порахував там чотири тайми, хоча я вважаю, що другий тайм проти Японії був непоганий, просто там був цей, цей шалений кошмарний відрізок. Тобто я вважаю, що Німеччина провела 4-4,5 хороших тайми. Скільки таймів провела Іспанія? Все, що зробила Іспанія, це набила повну торбу Костаріці. команд команді без захисту взагалі і спокійно зіграла з цієї ж Німеччину. Спокійно. Спокійно, yeah, від не, ситуації, ну, спокійно. Ну і Німеччина грала більш-менш від ситуації, тому що я взагалі вважаю, що найголовний м'яч цього турніру це м'яч, який Японія пустила від Костарики. Тому що цей м'яч змінив історію футболу. Це патетично. Він змінив в тому сенсі, що флік вже не виходив грати з Іспанією у знаєш такий відкритий футбол, де є боротьба за ініціативу. Він її віддав, але коли було потрібно забити, він пішов і забив. Він все зробив. Я взагалі вважаю, що якщо ти ставиш в основу зюля, нинішнього Зюля, з його характеристиками, його ефективністю в лапках, то все, ти сам себе наражаєш на. Problem. Роберто, якщо в тебе є один посередній захисник, так що ти маєш робити з цим? Я не розумію. В тебе є група атаків, в тебе є ну команда, яка грає з душою, грає з настрієм. Якщо б це була моя воля, я би залишив Німеччину замість Іспанії. Я тобі чесно скажу, що я впевнений, що якщо там була якась ця огидна історія, то Бог шельму мітить. Тобто, кар, як у Джона Леніна, інстант карма, інстант карма get you. А я скажу, що Німеччина продовжила свою традицію, так зігравши не настільки погано, як раніше, але традицію після чемпіонства вони провалили всі турніри, всі ліги націй, всі євро, два чемпіонати світу. Це може бути випадковість? Ну, звичайно ж, хтось вважає, що це випадковість. Грозний сказав вчора, що е, треба змінити фліка на Тухеля. Е, е, я з ним не погоджуюсь. Я вважаю, що в Європі люди вміють е, розрізняти результат. Та певну перспективу роботи вдовго. Uh, і я б фліка б залишав би однозначно. Ну, ти просто германофіл. я Я. Я хочу чесно тобі зізнатися, що після матчу Аргентина-Польща я не те, щоб повірив в Аргентину, але я вона якось не те, щоб закохала в себе, але принаймні. Вона виглядала привабливо. Я розумію, що Скалоні, скоріше за все, не дуже контролює цю збірну в тому сенсі, що він віддає просто е гравцям можливість імпровізувати в фінальній третині, але він склав зараз команду, е яка виглядає дуже збалансована. Ці Деполь і Макалістер у ролі інсайдів е Хуліан Альварес. Е Аргентина сподобалась, і я не дивився матч в Бразилії проти Камеруну. Е ну, я вже нічому не дивуюсь, так, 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 так але я собі. Що, що, що це було? А це було те, що Бразилія просто мала забивати раніше. Вони не забили своєї пропустили. Та тому Бразилія, моя думка, не змінилася після матчу проти Камеруну. Хоча я, звичайно ж, не очікував їхньої поразки. Це дуже дуже класна команда, так само, як і Франція. Вони йдуть далі. Дивись, у це всі ці фаворити наприкінці взяли і програли. Але спокійно пройшли Іспанія, я маю на увазі. Франція і Бразилія. Уругвай Південна Корея. Вся ця ситуація. Ти знаєш, я вболівав з Уругвай. Це була команда, яка, на мій погляд, могла стримати Бразилію е, в одній восьмі. Я маю на увазі, що Уругвай за ментальністю це така команда, з якою дуже важко плив грати. На рівні Копа Америка на рівні відбуркового е, циклу в південно-американській зоні. Е, це команда, яка може е, утримувати Бразилію. Та може, але там дисбаланс. Люди приїхали, люди зібралися. Якось немає такої чіткої структури, як зараз Ні, Уругвай, Я подивився його. Всі матчі тут вони не створили нову команду, яка б могла дуже якісно грати у футбол. Ні. Для мене прям супергерой це сон, який граючи, ну ми знаємо в яких кондиціях, граючи в цій масті, яка звужує огляд. Людина, яка протягнула м'яч там 60 метрів, почекала, поки прибіжить партнер, і віддала в єдиний момент, в єдину мілісекунду, коли це можна було зробити по таймінгу. Проміж ніг пас сам на сам. Вчора був дуже прикольний постер від фанатів Уругвая, Луїс Суарес може прокинути між ніг навіть русалочці. Так ось. Це не треба зараз шукати сексуальний підтекст. Так, так, так ось Луїсом Суаресом, що робив сон. Давай зараз подивимось на сітку однієї восьмої фіналу. Не беремо перші дві гри. Де шукати чогось такого запеклого? Хорвація, Японія, мені здається, може бути дуже дуже рівний матч. Цікавий надзвичайно, тому що японці, якщо не говорити про завершення, з яким у них час від часу виникають проблеми саме завершення атак, то це мабуть найбільш така виглядає рівна пара. Ну і звичайно ж Португалія, Швейцарія? Все ж таки, Швейцарці з Зомером – це хороша команда. Якщо а... Зомер буде грати. Ну, давай сподіватися на те, що я зіграю. Взагалі, мені сподобався, хтось написав, що давайте подивимося, що в чвертьфіналі зіграють США, Австралія, Японія, Корея, Сенегал, Польща, Марокко і Швейцарія. Ну такий наркочемпіонат. Фестиваль андердогів. Я скажу тобі, що Хорватія, вона все ж таки на відміну від. Збірної Бельгії нагадує нагадує таку, не хочу сказати жінку, може чоловіка, який намагається всіма можливими пластичними хірургічними процедурами, косметичними процедурами якось свою старість так відтермінувати, але є все ж таки колектив, є дух, якийсь внутрішній верезігальний. Тому я за Хорватію буду вболювати. Мені здається, що збірна Марокко, ну чи може я підганяю свою теорію про карму. Під реальність, але я прям буду несамовито вболівати за Марокко, І я думаю, що цей матч дасть нам проти Іспанії, дасть, дасть нам відповідь на запитання: ось ця імпотенція, дуже багато урологічних тут в мене термінів збірної Іспанії проти Японії, проти Німеччини в більшу частину матчу. Чи це вже діагноз, чи це просто якась така свідома. Стратегія Луїса Анрікі. До речі, я вже згадував В'ячеслава Грозного, ще вдруге, не спішіть перемикатись та підписуватись. Насправді Грозний, який є креативним директором світового футболу, який весь час пропонує якісь, а, боже, які, які, які очі, які весь час пропонує він якісь Він посунув всі посади Арсена Венгера, а, це його зам, неофіційний. а не офіційний. Він запропонував дуже цікаву річ. Він запропонував, щоб учасники однієї восьмої фіналу. Пари конкретно визначалися після закінчення групового турніру жеребкуванням. Ну тобто вісім е, перших команд, вісім других команд. Мені здається, що це просто і геніально, і в мене навіть є ідея, як розвинути це все і зробити такий антидрафт, Коли уявіть собі, будь ласка, що наступного дня, після того як закінчується перший раунд, збираються всі представники клубів. І починаючи з першої команди не за рейтингом, е, який заздалегідь відомий, а за конкретним виступом на чемпіонаті. Кількістю очок та за забитими м'ячами різницею, і щоб кожен м'яч був на рахунку. Вони збираються і, починаючи з першої команди, з першої вісімки, обирають собі суперників. Ось, ну, уяві, уяві собі будь ласка, що принаймні, ну, наприклад, там збірна, хто в нас найкраща збір на груповому етапі, там а, Англія. Мабуть, Англія каже: ми хочемо грати із там збірною. Швейцарії. Ось такий наш вибір. А вже потім там іспанці кажуть: так, ну ми також хотіли зі Швейцарією, ну, добре, ми, ми хочемо з Сенегалом. Ну це реально просто е, знищує всі е, якісь е, мутні схеми, е, всі ці огидні комбінації. І це ще додає якогось шоу. А ну ти хіба ні? Поясни, як це робити, якщо груповий етап закінчився і наступного дня вже плив. Не робити такого. Такого не можна робити. Просто давати людям 4 дні відпочити, 4 дні на те, щоб поїхати в це саме місто, де ви будете грати цей матч. Я думаю, що якість футболу з цього тільки виграє. Якщо ця ідея вам подобається, ну якби лайкайте. Якщо ні, то пишіть, чому це дня марення та пропонуйте свої ідеї. Чемпіонат світу це надто прикольно, надто весело, надто яскраво. Але давайте повернемося до свого болотця, до нашої УПЛ. І ваші питання. Богдан Топольський польський питає в новинах. Вже написали, що заставу за Павелка внесе УАФ. Цікаво, хто затверджує це рішення УАФ і яке джерело цих коштів, бо виглядає привичення службових повноважень. Ну тобто, все питання про Павелка. Чим живе Павелко свого часу на одному з сумнівних українських сайтів навіть був такий розділ. От, міжнародний футбол, український футбол і проділки Павелки. Серйозно, так. Да. Так ось внесли так за нього заставу. УАФ, нагадаю, це громадська організація. Так, вона має все ж таки статус національної, ну тобто, вона все ж таки має певну державну підтримку, але все одно це самостійна організація. І як би це не виглядало, а виглядає це, м'яко кажучи, смердюче, але вони мають право внести за нього заставу. Павелка і Писоцькі мають право внести заставу за Павелка і Так. Пісоцького. Парадокс, але ми ж говоримо про юридичну площину, не наші бажання, не логіка. Логіка Аристотеля тут не працює. Запам'ятай, тут працює тільки законодавство. Як казав е, міський голова Сум. Підпис десь і підпис десь калізія. Дивись певні колективні осередки УАФ вже почали виказувати недовіру Павелку. Це може перетворитися на ефект доміно, як ти вважаєш, і про що свідчить із полком, який був терміново зібраний, і з полком мав голосувати за якісь там ці листи до УЄФА, ФІФА до, ну, до не, Зеленського, Зеленського. Ще. Це а, дуже смішно. Лист до Зеленського зі скаргою на офіс президента. А ну, це знаєш мені. Оце Росію нагадує. Це дуже кацапська тема. Цар хороший, боярі погані. Ну це мерзость. Слухай, ну ми розуміємо, що намагаються зробити Павелко та його штаб довести в міжнародні інстанції, що йде тиск. На футбольну організацію з боку президента. державної та президента. Так, а ми розуміємо, що вся ця ситуація, яка зараз склалася, вона дійсно ініційована владою. Що Ужгородська, ні, вибачте, Закарпатська асоціація футболу, вона не могла сама так просто взяти і повстати проти Павелка. Це ж у нас, коли дається команда згори, вони починають повставати. Тому що всі обласні ці асоціації це такі болота, це такі, ну вони завжди підтримують тільки того, хто сильний, хто дає е, команду згори. Тому що поки був Павелко, вони на нього молилися. Зараз вони бачать, що Павелка скидають і вони повстають. Ну, це абсолютно так державна ситуація. Інша справа, що Павелко наполягає на тому, що на них тиснуть. Але проти нього кримінальна справа, правильно? Це кримінальна справа. Тобто, якщо дійсно доведуть е, склад злочину у нього за підсоцького, то по-хорошому це ніяк не має впливати на ФІФА УЄФА, але він педалює саме тему того, що його мочить. Ну я не по -по поміняюсь. Висунення Андрія Шевченка, якщо не помиляється, ж Закарпатською е, федерацією, це вже така перша ознака. Того, що готується нову людину, це ж не може бути просто кандидатура з повітря. Ми давно про це говорили. Ми перші, ми перші про це говорили, і дуже багато хто насміхався на виконкомі за е, інформацією Костянтина Андріюка. Ми mm -hmm. на нього посилаємося, бо це спец Павелку в Павелку. В всьому цьому це гадюшнику. Наша, наша людина, так. це майстер. Да, жаба годюкінгу розбирати всіх цих плазунів. Так за його інформацію, Павелко, прямим текстом на. Е, Цьому засіданні сказав, що всі проблеми через мальчика Шевченка. А, вибач, тобто є хлопчик Шевченко, це Андрій Миколаєвич, а є ще дядя Шевченко. Це який Львова Ну є ще кобзар Шевченко, який над син це. це <світ> не будемо просвіти. Так він не може на щастя стати президентом УАФ. Образився, образився Павелко на Шевченка, тому що він розуміє, що ця війна розпочата після того, як на горі. Десь в офісі президента чи самим президентом України ухвалено те, що треба тепер ставити як портрет Шевченка. Ми розуміємо, що якщо Андрій Шевченко очолить УАВ, він ну не буде працювати. Він взагалі в Україні не живе така історія. Це не захист павелка, це те, що у нас, як з кожним президентом тоді ще Федерації футболу України, тепер УАВ, ну як обирають? Ну така мерзость. Одна краще за іншу. Що показово для мене, що після цього знаменитого вже засідання суду, де були всі ці, як це? золоті м'ячі? За, за, запобіжні заходи були спроваджені, а Павелко і золоті м'ячі поїхали в будинок футболу і вони почали працювати. Там був навіть цей прямий. Цей прямий, прямий етер працювати над заявкою України на чемпіонат світу 30-го року. А для мене це показник того, що Андрій Павелко зараз чіпляється за цей чемпіонат світу як за найтовстішу свою соломінку, І він хоче показати, що караван гавкає, а ми працюємо, і ми будемо доводити це до кінця. Для нього дуже важливо проасоціювати себе. З чемпіонатом світу, що мовляв Суркіс колись привіз там нам євро. А я привезу чемпіонат світу. Як можна відсторонити людину, яка зараз в такі часи намагається привезти в Україну е, турнір такого масштабу? На мій погляд, головна проблема і головна помилка Андрія Павелка в тому, що за весь цей час він так і не вийшов в якусь публічну площину, що він е, зробив е, рупором УАФ і рупором, я не знаю, там, виконкомом, рупором президіуму, своїм власним рупором, свій власний Фейсбук. Тобто це єдиний ЗМІ, з якого ми щось розуміємо, що відбувається взагалі в голові Павелка. Це все було дуже правильно і іскренне. Тобто Андрій Васильович, будь ласка, памперс десь залишився в Болотіко чи в Андрівка, в нас немає. Роберто Карлсович, буду лагідний, як котику, але питання буду задавати відверті. Так що без памперса можемо поспілкуватися софа, якщо, звісно, ви на це Готові. Оп. Си. Так. Хайтем запитує, що за грузинський фрукт окопався в огороді Шахтаря новий Арабідзе. Не треба крошити батон на арабідзе. Я пам'ятаю на матчі молодіжних команд Мальмі Шахтар, я був на ньому наживо. В Мальмі, що там робив Арабідзе? Там навіть покійний Сергій Юрійович Морозов, який сидів на матчі, просто там не знаю, підпригував на сидінні. Це інша історія. Щодо що Георгія Швілі? то це правий захисник, який може зіграти Вінгера, може зіграти взагалі там, навіть в нього був досвід гри в нападі. Але ми розуміємо, що його брали як правого захисника. І чи вважаєш ти, що це реакція Євічую все ж таки на перформанс Лукаса Тейлера та травму Коноплі? Каноплі? Логічно, що на цій позиції є проблема із коноплею здоровим, а тим паче з травмованим. Ну, такий Додоїдзе тепер з'явився. Класичний футболіст вперед. Просування м'яча дуже активно біжить, позицію не зовсім тримає. Ну, в принципі, це дуже часто можна сказати про абсолютно більшість грузинських Захисників. футболістів Захисників. футболістів. Так, це типова ситуація. Вони дуже пристрасні, вони дуже такі заряджені на рух вперед. А назад то тут же треба десь спокійною головою грати. Мене максимально здивувала інформація, що Георгій Гучілишвілі обирав між Шахтарем Ювентусом та Валенсією Шахтар, в черговий раз. Висмикнув цього південного таланту, як колись в Бразилії, в грандів світового футболу. Якщо це правда, і Бусічка, він поїхав в Україну, коли йде тут війна. Тобто гіоцетий Швілі їде в Польщу, щоб тут не бути. А Георгіо Челишвілі хоче грати за Україну. Ем, ну знаєте, це, це цинічно. Це може якось буде виглядати не дуже патріотично, але я просто завжди за здорове глуснув це. Якби тест на ем, знаєш, на інтелектуальну розвинутість футболіста там його агентів, тобто реально. В тебе Ювентус і Валенсія, ти їдеш грати за Шахтар. Окей, не будемо це коментувати. Там а... можуть бути зовсім інші умови, Я розумію десь, чому там Валенсія надихнулася, Ювентус не знаю. Хоча, я думаю, що дуже сумнівно, що Ювентус міг пропонувати. Я... Прим Примавера якась? Ну, хоча вони можуть подивитися, що в Наполі там один зараз заграв супер і став, як називають його другим, марадоною грузин, але Ювентус не веде справи з такими людьми сумнівними, які представляють грузинських футболістів. Будемо чесно казати. Я подивився цього хлопця. Спочатку я вробив в у ці, знаєш, ці кращі моменти, просто така mm -hmm. як нарізочка, майже агенська. Я такий шукав Я не побачив з перших восьми моментів взагалі не те, що кращого, просто хорошого. Людина mm -hmm. помиляється, коли аут в. Mm -hmm. Ідея там така підбірочка. Людина дає воротарю назад незручно під неробочу ногу. А потім я просто вробив його голи та передачі, і вони їх там вистачає. І там вже було цікавіше. Тобто він там грав вище. Він грав Вінгера, Він навіть зміщався ліворуч, грав лівого Вінгера з правою ногою. Він грає лівою. Він забиває лівою дуже непогані голи, як то кажуть, з точки в точку. Він може вирізати крос. І ми зробили статистику порівнюємо тут показники Лукаса Тейлору та Гучолишвілі в цьому сезоні. Які висновки можна зробити в захисних дуелях? Все ж таки грузин краще. Це дивно, але краще кого? бразильця. Виконує більше креативних передач, частіше біжить з м'ячем, тобто робить ці ривки з просуванням. А, ну, я б сказав, що в завершальній стадії все ж таки має більше скелів. А, діагноз, на мій погляд, це гравець на перспективу. Це гравець, який навряд чи виграє конкуренцію в Зубкова та Шведа. Але це гравець, який може бути гравцем ротації, коли буде здорова канопля. А Лукас Тейлор, скоріш за все, поїде кудись в іншу інших. Сьогодні у нас доктор я, так що діагноз ставлю я. І це я вам скажу, я. скажу, що не готовий я ще оперувати цього пацієнта, але ти навів статистику, але це статистика в якому чемпіонаті? Ось і все повідомив, і всі грузіни. Олександр Пемов питає: хотілося б дізнатися, як будуть виїжджати з України футболісти, які хочуть ну, перейти в європейські клуби. Великолепне запитання. Ми його вже бачимо півроку. Справа в тім, що порівняно з. Початком ескалації війни зараз набагато все стало простіше з виїздом. з'явилося дуже багато різних моментів, якими можна апелювати, різних дозволів найрізноманітніших і виїхати не проблема. Я поспілкувався з представниками клубів, навіть з деякими агентами, тому що це люди, які займаються цією темою. Mm. Вони всі мені сказали, що немає чіткого механізму, немає ніякої системи, яка працює, і в цьому випадку кожен вирішує, як може. І ти розумієш, це дуже погана історія, тому що насправді ну, навіть всі ці люди кажуть, що можна було б якусь таку систему випрацювати. Навіть, е, і це нормально, щоб певний відсоток, там, 5-10% від такого трансферу, е, щоб ці гроші пішли державі. Державі зараз потрібні ці гроші. Але ніхто про це не думає, ніхто не запускає цей механізм. Ти розумієш? і... Потім ми отримаємо ситуацію, коли гравці виїжджають хто як може. І ну ти ж собі уявляєш цю ситуацію, коли людина на кордоні каже: ви знаєте, в мене три операції в мене залізна сіточка на правому паховому кільці. В мене штучна хрестоподібна зв'язочка. Я не придатний до військової підготовки. Я просто їду грати за арсенал. Да. тут, до речі, всі футболісти мають, мають е, прооперовані органи. І в принципі, якщо така система буде існувати, то ти ж розумієш, що людина іншої якоїсь сфери діяльності може сказати: так, типа, а що в нас футболісти е, ці е, та, блатні дуже? А давайте бізнесменам таку штуку зробимо. Пишіть обов'язково в коментарях, якою ви бачите цю систему, щоб вона працювала нормально. Роберт Левандовський сказав, що матч проти е, Аргентини це була просто репетиція матчу з Францією. Тобто він не цікав, що вони будуть так само убого грати проти французів. Я хочу нагадати Роберту Левандовському, що єдиний е, поляк, який отримав золотий м'яч, хоча це болюча для нього тема, був. Французам а Рамон Копачевський. Він же Раймон Копа. Наш партнер компанія «Перемач» пропонує наступні коефіцієнти на цей матч, який, я розумію, вважає беззаперечним фаворитом Францію. І Я вважаю беззаперечним фаворитом Францію Коефіцієнт на перемогу Франції 1,33. Логічно. Далі нічия 5,30. Польща, якщо переможе, 11,50. Так жирний коефіцієнт, але дуже важко в це повірити. Хіба щесний знову буде тягнути все, все, все. І з іншого боку, там воротар навпаки пустить. Це й може. Головне досягнути до серії пенальті. Ми не закликаємо вас ставити на Польщу, тому що ми ощадимо гроші наших глядачів та підписників. Ми нагадуємо, що Паріматч спеціально до чемпіонату світу заснував акцію квести. Ви можете знайти ці квести, переходячи в розділі Парімач Hero, вибрати квест, який вам до вподоби, виконати його, отримати фрібети, тобто безкоштовні ставки, ну і потім вже куражитись. Якщо у вас немає аккаунту ви можете перейти на сайт за посиланням. Він є в описі до цього відео. Ну і відповідно отримайте велкам бонус 2500 тисячі на перший депозит. І грайте відповідально. Все ж таки, ми до цього вас закликаємо. Продовжимо з вашими запитаннями Севич yeah. Він погоджується щодо креативу стосовно Богдана Лєднєва, як тимчасової заміни Шапаренкові. Ми в минулому випуску порівнювали показники Лєднєва та Булєці і рекомендували Динамо все ж таки цих гравців повернути взимку ну, принаймні, повести, звозити на збір. До речі, було запитання, де буде цей зимовий табір Динамо. Я дізнався, що. Табір один... Лучесько, якісь асоціації. Ти Тиші коней згадай, і буде, в принципі, повний комплект. І ведмедів. Тоді вже е, насправді ситуація в тому, що Динамо вже готує документи до спорту, які ще існує, з переду того, щоб їм дали можливість підготуватися до. Весняної частини чемпіонату в Турції є вже попередній графік цих зборів, і за моєю інформацією, ще не було зустрічі президента клубу Іграсуркіса та Мірчу Луческу. І в Динамо спростовують чутки на даний момент про відставку Луческу, що останній матч був його крайнім фінальним в кар'єрі в Динамо. Щодо списку гравців, то за моєю інформацією, Ліднів там є. У Відеотона. Є опція викупу гравця, але відеотон не буде її зараз принаймні користуватися. Тому з великою ймовірністю Богдан Лєднєв поїде на перший збір Динамо. Щодо Булеце, то ця штука не пройде, тому що за домовленостями двох президентів, я так розумію, Суркіса та Геллера, Булеце буде грати у Патріка Ван Льовіна на правах оренди до кінця поточного сезону. Наступні запитання їх відразу два. Вони стосуються Кріштіану Роналду. У нас Ростік Магістр і Володимир Онищук питають стосовно азійського клубу. Невже там на рік він буде? 200 мільйонів отримувати, плюс бонуси, і чи міг Кріштіану спровокувати свій розрив з Манчестер Юнайтед, якраз отримавши спочатку цю пропозицію, про що не говорилося. Ну, по-перше, те, що Кріштіану розривав стосунки з Манчестер Юнайтед, це очевидно. Він ініціював інтерв'ю. Це ніхто вже не приховує і всі знали. Стосовно пропозиції від азійського клубу. Ну, чесно, я не певен того, що Кріштяну, по-перше, має таку суперпропозицію, тому що зараз це чутки, і я не певен, що він хоче їхати в Азію. Він, до речі, людина, яка цінує комфорт, і, скажімо так, для своєї родини, щоб вони існували в нормальних умовах. Тут питання навіть не тому, що країна може бути багато, як катер, але ну. Я це називаю нормальною країною. а Не це, це дикі чортішо. Може, просто в нього якась домовленість з європейським клубом існує попередньо? Я не бачу поки що європейців, хто б міг його підхопити. Навіть РАЛ говорить, що тимчасовий трансфер там на півроку не підходить, незважаючи на травму Бензима. Цілком можливо, ну таке припущення, що він може поїхати, наприклад, в Америку. Там а. ліга, яка дуже розвивається, яка дуже потребує таких облич. І дійсно, от вона росте і в спортивному сенсі, і Кріщану для них був би як свого часу Бекхем. Це такий поштовх розвитку. Ну коротше, якщо МЛС, то це Степами Ібрагімовича до 40 В МЛС, а потім повертаємось до Ювентуса. Можна і так. Питання від нашого патрона Олександра традиційне назвіть свій топ 5 гравців, які так і не отримали свій чемпіонат світу по причині слабкої збірни в списку Олександра. Точно був би Райан Гікс. Ну до речі, валійська тема це особлива тема в цьому контексті, тому що був не тільки Гікс, було й покоління Яна Раша, Діна Сондерса. Непересічні гравці. Хто б в твій би топ 5 потрапив? Би? Гіхсе можна згадати, звичайно, хоча він примудрився своїми витівками нефутбольними, не потрапити на чемпіонат світу як тренер. Хто б там був? Ну, Віа точно був би, це легендарний футболісти. І нині Ліберія дуже далеко від чемпіонатів світу. А, Безіпель. О, красунчик! Просто красунчик! Так, двоє його синів зараз Який син Віа. Поїхали, да, поїхали туди, але Апеді був дуже дуже класний футболіст. Мені дуже подобався. Хто не отримав свій величезний шанс? Гіперзірка це нагадаю, Альфредо Ді Стефано. Він, а, до речі, він поїхав на чемпіонат світу в Чилі, але він вже був старенький і його так і не випустив. Елені Рера, До речі, такі легенди. В моєму принаймні списку є Ярі Літмен, тому що Літмен був зіркою, ну, мені здається, майже світового масштабу в середині 90-х В Аяксі, особливо. І ну, були ще Дніс Лоу і Джордж Бест. Я розумію, що це, це алказбірна, така... так? Да? Я б обов'язково відмітив би ще грузинських футболістів. Всіх, хто вам подобається, від Кахи Каладзе до Ливана Кабіашвілі, до е, Георгія Кінкладзе, легенди Манчестер-Сіті, Генріх Міхітарян. Е, ну, сумно, але в нього не було шансів. Ну, ти б ще Міржалова Касимова згадав. Я не матікаюся, це справді був футболіст. І, І Мар'янса Пахарса. О, ну, це так. Анастасія Сенкевич засипала питаннями. Дякую, Настя. Де е, пропав рикун? І де Назаренко. Е, Назаренко допомагав Олександру Поклонському в команді Дніпро Ю21, е, коли вона ще була. Ю-21, е, є Дніпро 1 і є U 21. Важка, важка назва. Потім е, грав за збірну ветеранів Дніпра, здається, на турнірах. І в минулому році його е, дружина Анна. Е, більш-менш відомий лікар-косметолог відкрила клініку, як я розумію, в Києві, і родина Назаренка приїхала в Бучу. В них троє дітей. Тобто, зараз зрозуміло, що вони за кордоном за моєю інформацією, в Німеччині Живем футболом щодо Олександра Рикуна, то легенда в металісті, легенда працює там. Щось, типу, а-ля селекціонер аналітик, консультант, тобто просто людина, яка знається на футболі. Я пам'ятаю, як це було селекціонером, Рекун став е, наступного дня після свого завершення кар'єри. Просто в нього була розмова з Красніковим. Красніков каже: Саша, що ми будемо тепер без тебе робити? Він сказав: в мене є кандидат на заміну Олег Краснопьоров. Ну, добре, в тебе є око на футболіста. Я думаю, також не робота, на тренував. А зараз у нас найдраматичніше битва ставок, давай, давай, який... Давай. виганяйся, як можеш Да, Я переміг. Хоча це важко було повірити. Я поставив на Аргентину в матчі з Польщею з форую мінус один. Ну настільки слабка Польща, чесно будемо казати, якщо по грі. Реально, Аргентина набагато сильніша, що вона давала, вона перемогла 2-0. Те, що мені було потрібно, я ставив 500, виграв там коефіцієнт 1,80 Був, тобто плюс 400 гривень. Я ж думав, що ти поставиш їх зазвичай 250, п'ятдесят. Я улюблена ставочка по 250. Ні, ну, <laughs> <laughs> Наскільки ти мене випереджав? На 178 гривень. А ти став якусь оця збочена азійська штучка. Я став азійський, азійський Total, так це називається 2,75 на ту ж саму гру. Спрацювала на Ура, але я поставив лише. 350 гривень а, з коефіцієнтом 1,55 е, і в підсумку програв 29 гривень 50 копійчок. Це навіть не по різниці, це по кількості жовтих карток. Це фейерплей, да. Тобто ти як грав на, на Возврати весь місяць, ти, ти зіграв як, як США. Дві нічиї та перемога над Слабачком. Ні, а... це я взагалі зіграв майже як збірна Італії на чемпіонаті світу, 82-го, який а... вона виграла, всі нічиї в групі. Ні, ну ти все ж таки переміг одну гру. А я вважаю, що я зіграв як Німеччина. І як випадку з Іспанією краща команда. Не перемогла. Отож, я вже задовбався виконувати ваші забаганочки. Будь ласка, що ви хочете піти пограти в сніжки, здати кров, караоке, пародія, моя душа і тіло до ваших послуг. А зараз до вашої уваги наша анкета стосовно чемпіонату світу від експертів. Так, ми залучили людей різних сегментів футбольної аудиторії. Це футболіст, це тренер, ну і, в принципі, вони всі є вболівальниками. Шість питань. Про підсумки першого раунду ЧС. Команди відкриття для мене це Японія і США. Дуже якісний футбол показували ці команди, але мені здається, вони не будуть зупинятися і хтось з них ще зробить сюрприз. Для мені дуже понравилась Америка, який футбол грає Марокко. Не дивився їх всі матчі. але те, що трохи бачив, тоже думаю, что испанцам будет нелегко. Канада тоже очень понравилась своей смелостью, своей, не знаю, такой бесшабашностью, но, наверное, качества не хватает, чтобы добиваться при этом результата. Для меня это, в принципе, не открытие, потому что я слежу за Баварией, и Мусиала – это ну, фантастические игроки, и сейчас просто весь мир это увидел, кто может не пристально следит за Бундеслигой или за Баварией, но ну, это просто какой-то пластилиновый чудак, я думаю, что Одна з головних надіжовчих європейського футболу наравні, там з Педрі, з Гарі, з Белінгеном, Фоденом. Не було однозначних гравців, які би сказав, що вони мене здивували. Було багато гравців, які зіграли на пристойному рівні. Там, Гакпо, Рішер Лісон, воротар Ноперт. Такий невідомий мені до цього майже воротар збірні Нідерландів. Нормально зіграв Месі. Хоча не так рухався, як завжди, як на мене. Але Войцеха Войсе Хащасне. Не за те, що він взяв два пенальти в груповому турнірі, а за те, що він сказав Слава Україні. Команда, команда, яка здивувала їх дві, і це зрозуміло, чому це Японія, і Південна Корея. Нехай другий, третій тур був дуже гідний від німців, але 15-ті хвилина розслабленість і розгубленість від німців. Коштувала їм вихіду з групи, і Бельгія для мене це команда, яка має дуже зірковий склад, дуже якісних і досвідчених гравців, але через бо поганий настрої або а, якісь непорозуміння, бо і сварились вони на полі, і грали нудно і нецікаво, Вони їдуть додому. Як uh, розчарує разочар... розчавання в плані результату, це, звісно, Потому що я читаю, що. одна из самых сильнейших команд по игре. Да, там можно говорить, что проблемы в обороне, пропустили много, но так как они играли, то, что они создавали, и в тот футбол, в который они играют, это, ну, по мне, лучшая команда. Если бы они вышли в плов, я бы болел бы за них. А так, мне чуть-чуть разочаровала Голландия, потому что как-то ожидали от игры, такой яркой игры, но голландцы не впечатлили. А также Бельгию можно назвать как разочарование, тоже над... думали, надеялись на них. Тот футбол, который не показывали на предыдущих форумах. Ну, а сейчас, конечно, так, а, конечно же, данные, за которые я не то, чтобы болел, но мне не очень нравились последние годы, в какой футбол они играли. Он разочарование, э, всё-таки УЕлс, потому что мы всі зрозуміли, що, ну, це великий розпач, що ними грали замість Уельсу. Вони могли зіграти так само, як і зіграв він. Найбільше разочарование для меня это то, что чемпионат в Гори проходит в Катаре. Тому що це тупо за гроші за бабло продажність фіфа, Блатера, навіть і бабки Ніхаді. Е -е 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 Ігро команди мене розчарувала лише одна Німеччина, і відповідно всі гравці, крім мусіали і. Як же його звати того гравця? Фу -фу -фу, фу... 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 Коротше. Фухелі. -фу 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 Команда, за якою буду вболівати, це Франція. З самого дитинства я вболіваю за Францію, тому що мені подобався Мішель Платіні. І зараз не є виключення, я буду топити за гравців з Гальським півнем на грудях. По традиції, ну і за Іспанію, я завжди болею. хоча ні мене розчарували в якій то мірі з Японії, навіть не по що, а по ігрі. Хорватія завжди мені подобалась і. За хорватів. Завжди слідкую за Іспанією, завжди слідкую за Нідерландами, незалежно від гри. Буду вболівати, в тому числі за США, це дивно, бо вони грають в одній осьмі разом. Я зараз записую в перерві першого і другого тайму, коли Нідерланди виграють 2-0, і здавалося, все ясно. Просто тому, що моя доця навчається в США, я знаю, що зараз там дуже сильно вболівають. Я виділив би чотири збірні: це Бразилія, Аргентина, Іспанія і Франція. Хай вони програли е, по одній грі в групі, але е, ігри, коли вони перемагали, е, це були ігри з дуже якісною грою і з, великими, з великою перевагою. Германія по ігрі, так як вони ну, вийшли б вони з групи. Для мене це були б, б фаворити. Ну, мабуть, фаворити такі можна назвати, це Бразилія. Франція. І для мене Іспанія, хоча думаю, що им буде тяжело. Чемпионскую гру показують на мій погляд дві команди, принаймні груповому турнірі: Бразилія і Франція. Як воно вийде далі до фіналу, чи йдуть вони, вони до фіналу? Не можу нічого сказати взагалі. Я бачу Жиру Бомбапе як краще бомбардири чемпіонату. Коли більше буде ігор, у того більше шансів. І тому, так як я назвав Бразилію Францію там фаворитов, Это у нас у Нэна Ришарлисона и во Франции МБП. Очень нравится Альварес из Аргентины. Сейчас он стал основным нападающим. Если Аргентина далеко дойдет, то им думаю, что и он может побороться. Количество голов, ну, пускай будет 5. Той, кто забьет 6 голов, то и станет лучшим бомбардиром, мабуть. Абсолютно точно. Кто все будет, не знаю. Месси? Не Месси. Кто там? Рашфорд? Навряд ли. Чи... Не знаю. В Марату я не вірю, хоча він довів, що він такий бомбардир. Рішарлісон. Хто знає? подивимось. Мені здається, це дуже важке завдання для тренера. Побудувати якісну гру за дуже невеликий час. Це не клубне, це не клубні змагання. Тому е, то, що я побачив, це Луїсен ріки з. З своєю роботою показував, що він не тільки покладається на індивідуальні здібності гравців, але демонструє і відмінне, відмінне порозуміння між гравцями, між ланками. Флік, за яким я давно сижу, мені він дуже подобається, хоча знову ж, зараз він не добився результату, але знову ж, ту ігру, яку я показувала Германія. И как они играют, как они строят игру. Для меня это флик, но они не вышли. То есть, можно сказать, это и отнести к разочарованиям. Америка. Даже уже не помню, как тренера зовут. Ну, очень нравится мне, как они играют. Ну, так, Луис Энрико. Всегда мне нравился Луис Энрико как тренер. И поэтому мне он нравится, и я слежу за ним. Я не могу сказать, еще на всем чемпионате света я тренер, я революционером. Тому я е, в даному випадку традиційно буду вболівати за тих, кого я вже спостерігаю багато десятиліть. Е, за Луї Вангала, за е, те, але, але все-таки так, я, я забув, зараз подивився список. Ви знаєте, буду вболівати, щоб е, в фіналі грали Гаррі Саутгейт і Луїс Андріка. Я до речі, не знаю, вони там по Сіці вийдуть чи ні. Е, ну, цікаво. Нашим глядачам, я говорю, що ми обов'язково вийдемо після завершення однієї восьмої фіналу, тобто наступної стадії змагань чемпіонату світу, адже це найбільш актуально. Закликаємо вас підписуватися на наш канал, ставити лайки, навіть дизлайки, головне реагувати. І пишіть, що саме ви хочете бачити. Активізуйтесь в цьому сенсі, тому що це дає нам свій новий поштовх. І нагадуємо про Патреон, де теж ми підтримуємо свою активність і завдяки саме вашій підтримці існує цей проект. Роберт, ти ж чудово знаєш, чого хочуть підписники. Вони хочуть підсумків турніру в першій лізі. Ми вам гарантуємо, що це буде. Ми просто чекаємо одного експерта дуже О, компетентного. Так ще я дуже прошу вас обов'язково надсилати запитання на наш Наше інтелект-шоу. Ми обов'язково знімемо його в грудні і порадуємо вас десь у новорічні свята. Тільки нагадую, що запитання потрібно надсилати в наші соцмережі. Це у нас Facebook, Telegram, Інстаграм. До речі, не пропускайте наш інстаграм, там буває весело різні мемчики. Також ми постимо. Побачимось і тримайтеся, друзі. Обов'язково тримайтеся. Цей м'яч змінив історію футболу. Потім якісь, знаєш, певні такі розчарування дитячі, ти дізнаєшся, що Дід Мороз. Дід Мороз, в жопу Діда Мороз. Санта-Клаус. А... Да. Його ну, не в... треба в жопу. Миколай. Давай, що... а, з якого місця? Що? З якого місця? Це на бекстейдж. Ну, звісно, ж. не готовий ставити діагноз. Слухай медбрата. А доктор на то і є, щоб він роздавав вказівки, а там все робили інші. Хлопці, я хочу дописку, дописку одну записати до на нашого блоку з світу. Алілуя! Не, не треба було говорити ці слова. Це якесь таке. Я не знаю. Ну, це я знаю, що я, я тримаю це питання просто як, як про запас. Та давай викинемо, Ну, це навіть я не хочу його так. Ну, це знаєш, так... взяти і мачіть Да. А зараз у нас рубрика: Ми дрючим. Дніпроди моя душа і тіло до ваших послуг. Не всіх.